Доброго здоров'я, шановні подоляни! Вже більше 150 років людство використовує в лікуванні людей донорську кров. Всі наукові відкриття, які проводяться в цьому напрямку, щоб замінити кров на щось інше, поки що успіху не мають. І донорська кров в багатьох випадках є єдиним лікарським засобом, який допомагає спасти життя людині і вилікувати від багатьох хвороб. Тому сьогоднішня наша розмова буде присвячена донорству. І нашим гостем є головний лікар обласної станції переливання крові Столяр Ярослав Васильович. Доброго дня. Доброго дня вам, Ярослав Васильович. Вам доброго дня. Я хочу вас запитати, от скажіть мені, історію донорство, от все, що я сказав, це так є на самому ділі, так? Це дійсно так є. Якщо навіть і взяти саму історію донорства, то вона ж тягнеться з самого середньовіччя. Навіть і пам'ятаємо і часи відродження, і часи, коли всі ми ще пам'ятаємо, навіть люди ті, хто не медики, вони пам'ятають, робилися кровопускання. То вже були перші кроки до переливання крові. Якісь робилися перші кроки для того, щоб рятувати людину. І я вам так скажу, хоч зараз і технологічний прогрес пішов далеко вперед, по суті, ми залишилися, ну, звичайно, не на середньовічному рівні, але сама тактика схожа на ті ж самі часи. Чому? Тому що на сьогоднішній день, як би наші вчені, науковці не старалися, не пробували, ну, все рівно по сьогоднішній день аналогу людській донорській крові, заміннику не знайдено. Є замінники, є дійсно, їх багато. І по сьогоднішній день є роботи, цікаві роботи дійсно. Ну, але, на жаль, ні одна наша країна не може похвалитися, що вона таки дійсно зуміла замінити компоненти донорської має крові. Хімічний кровозамінник, який би так був, ну, хоча б навіть не на 100%, от такий же ефективний, але немає такого. Немає. На жаль, сьогодні, на сьогоднішній день ще немає. А яка кількість кровоздач є в області? Ой, ну кількість нас досягає до 40 тисяч. До 40 тисяч на рік нас і їх і багато, розумієте? Вони навіть на день, вони різняться, тому що ви самі можете зрозуміти, що на день різна кількість людей приходить, здає кров, але їх достатньо багато, дуже багато. 40 тисяч в рік? Є, да, 40 тисяч є в нас, так. А потреба в крові від донорів оцих 40 тисяч – вона достатня? Вона покриває всі потреби чи ні? Чи цього мало? В принципі, вона покриває. Я не можу сказати, що в нас виникають якісь такі аварійні ситуації, що от дійсно от ми не можемо забезпечити. Тут трошки інший нюанс. Тут може виникати така критична ситуація, це коли стосується компоненти крові, групи крові, які дуже рідко зустрічаються в природі. Ну, це які стосуються, це 4-3-. От тут буває дійсно, тому що ну, так склалося в житті. Природою, по природі цих людей дуже мало. Так мало не то, що в нас. Воно у кожній країні так. 4-. Ці люди, вони складають відсоток, грубо кажучи, може на все загальне населення, ну, може 10, може 15%, розумієте? І ніколи запас створити цих компонентів неможливо, тому що їх в природі мало. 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 А де, крім Хмельницького, ще проводиться забір крові? На яких територіях в області? У нас, дивіться, в нас є їх до 22 відділень трансфузіології. Тобто це наші, так умовно кажучи, наші такі філії. Це всі, рахуйте, які знаєте от області. Крім, треба виключити, це на сьогоднішній день Стара Синява, Віньковецький район, потім Даражнянський район і ще четвертий в нас, не пам'ятаю, ну, три райони чи чотири, це точно їх, там є вже реорганізовані відділення трансфузії. Тобто їх так не існує. Тобто функції донорства передані, іншим передані на хірургічне відділення. По закону вони передаються на хірургічне відділення, тобто там виділяється хірург, який відповідає за це, ну і йому в допомогу медична система. Але кровоздача на цих територіях? Звичайно. Збережена вона і існує? Так, так, так. Просто воно трошки такий технічний нюанс організаційний. Там немає відділення, але забір проводиться, звичайно, донорською кров'ю. Хто може бути донором?
значить, ну, згідно закону по донорству, це закон від 95-го року датується, людина, яка виявила добровільне бажання, тут треба акцентувати на цьому увагу, і яка вже має 18-річний вік, вона вже має право стати донором. При умові, що всі медичні обстеження, яка вона пройшла, відповідають вимогам і дозволяють виконувати функцію донорства. Тобто вік від 18? Від 18. І до? До, розумієте, як постійно мене питають, в нас по закону по донорству немає обмеження віку. Тобто, якщо є в інших країнах, є в деяких країнах, і нас, до речі, ще при Радянському Союзі, коли був закон по донорству, чітко обмежувався вік 60 років. На сьогоднішній день немає. Тому я завжди кажу так, розумієте, існує лікар, терапевт, який визначає вже, виходячи, ну, при спілкуванні з людиною, яка хоче стати донором, він визначає вік людини і визначає, чи по цьому віку, чи допускати її до донорства, чи ні. Але і... випадки, що людина віком старше 16. Є. Так, є. Є, звичайно, є. Тобто є такі подоляни, які... Повірте, випадки, є да. Такі дійсно подоляни, яким за 60 вони крепші і здоровіші за тих, які мають 30-річний вік. Дають кров для інших. Ми їх бережемо, це наш золотий фонд. Які протипокази для того, щоб стати донором? Ну, в першу чергу, це інфекційні захворювання, які передаються через кров. Це, ну, в першу чергу, це в нас і сифіліс, і СНІД, і гепатити, і малярія, і туберкульоз, серцево-судинні захворювання. В першу чергу, звичайно, ну, людина, яка принесла інфаркти, інсульти, соматичні захворювання, цукрові діабети, значить, захворювання є навіть, ну, захворювання психічні, захворювання неврологічні. Є навіть останнім пунктом, навіть подається, значить, форми ризикованої поведінки. Ну, ми розуміємо, це, ну, тобто це є проституція і споживачі наркотиків. Ну, я хочу тут оговоритися, в якому плані. Зараз це ще інформація не підтверджена, но, ну, в світлі таких останніх наших рухів в Європейський Союз, поки що прийнятий проєкт, і зараз розглядається на рівні Міністерства здравоохорони, щоб цих дозволити цим людям їх допускати, коли є, виникає їх бажання з їх сторони стати донором, допустити їх до виконання цих функцій. При умові, що вони там здають всі медичні обстеження, і якщо дозволяє, то дозволяє самі обстеження ці результати, значить, можна їм надати дозвіл. Ну, це ще поки що розгляд. Це розгляд поки що. Так. Є така ситуація в донорстві, коли людина здає кров всього один раз. Які донори більш цінні для служби крові? Кадрові донорства, донори чи разові? Ну, звичайно, кадрові. Звичайно, ми, розумієте, як дійсно, буває, людина один раз в житті прийшла, здала і пішла. Ми дуже вдячні. І що і один раз здала, і та, яка стає кадром, ну, в перший раз, коли людина приходить, ми з нею проводимо бесіду, ми її заохочуємо, просимо, щоб вона не забувала за свої такі донорські обов'язки, що ми її запрошуємо слідуючий раз, через певний період повинен пройти, щоб вона приходила. Ми тільки раді таким людям, ми складаємо обов'язково картотека у нас на них, і в нас інформація за них зберігається. От я знаю, що в багатьох країнах донорство, наприклад, Сполучені Штати Америки, це багата країна, там розвинена служба донорства, і система забору крові дуже велика і потужна, цілі інститути, но донор здає кров без коштів. Це вважається за честь, і всі чиновники, медичні працівники, військовослужбовці здають кров декілька разів в рік. Є країни, де донори за гроші здають кров за оплату. Яка ситуація в нас? Дивіться, в нас є безоплатні і оплатні донори. Є і такі, і така категорія донорів. То, ну, я вам так, я трошки так наперед забіжу, говорю, що да, дійсно, є в країнах і платні донори, так як в нас. Але сама політика ВОЗ, ну, ВОЗ ми розуміємо, вони не мають права ні одній країні вказувати, тобто їхні офіційні рекомендації.
Політика пропагується така, що донорство взагалі у світі бажано би, ну, звичайно, не досягнеш 100% результату, але бажано би, щоб було постійно безкоштовне. Тобто донорство то є, ну що таке донорство? Саме навіть слово «донари». Тобто дарувати. Подарунок. Це є подарунок від людини, подарунок життя іншій людині. Тому і пропагується це безкоштовне донорство. Тому що вважається, що якщо людина здає за кошти, тобто вона матеріально заохочена. І вона, якщо матеріально заохочена, вона, ну, люди дійсно, будемо так правді в очі дивитися, дійсно різні є. Яка чесна людина, яка може і скрити свої якісь недоліки, вади, хвороби, розумієте? І за гонорар. І за гонорар, правильно ви кажете. Тобто вона заохочена тими грошима і може скрити те, що повинна розповідати нам при опитуванні лікарем-терапевтом. Тому заохочення є, але... Я так вам скажу, у нас оплатні донори тільки ті, які, ото пам'ятаєте, я розповідав, що є рідкі групи крові. Ми їх заохочуємо, тому що ми розуміємо, що сам цей контингент донорів, він дуже невеличкий, малий. І, ну, враховуючи всі наші зараз ситуації, життя складне, хоч якоюсь невеличкою копійкою ми людям хочемо їх і заохотити, і, ну, запропонувати, щоб вони надалі продовжили ці донорські свої функції. То це наші оплатні донори, це ті, які третя мінус, четверта мінус, оті, яку мають резус-мінус, ще є оця певна категорія. А так всі безоплатно. Безоплатно. Так, так. І зараз є потреба в донорській крові для військовослужбовців. Так склалося в країні. Кожен так. день практично бувають і десятки навіть поранених. Хмельницька область приймає участь в передачі так. препаратів ми, крові? Дивіться, ну, всі ми знаємо, у нас є госпіталь раковий. Ми сказати, що ми зараз всі компоненти і препарати надаємо їм, це буде неправда. Але тільки виникає потреба, вони звертаються, звичайно, ми не відмовляємо, ми навіть і свій час, період, ми зв'язувалися і, ну, давали такий запит, якщо необхідність, питань немає. Яка необхідність, ви до нас звертаєтесь, ми забезпечуємо. Тобто військовослужбовці користуються послугами служби крові обласної охорони здоров'я, скажімо так. Так, щоб ви розумілися, нас значить, військовослужбовці, які от пройшли АТО, вони в нас проходять реабілітацію, от, ну, там, по, згідно етапуванню їх, і тому вони дійсно, вони є такі, вони є постійно. У нас і проходячи реабілітацію, ну і при необхідності, звичайно, ми надаємо. Раз. Ще друге. Значить, ну, приблизно, я не знаю, 2-3 місяці назад до нас зверталися Сєвєродонецька станція приймання крові. Ну, а ми розуміємо, де це знаходиться, і ми розуміємо, що вони перші умовно отримують удар по забезпеченню солдата. То. І, ну, вони зверталися не тільки до нас, вони зверталися запитом до, по всій Україні, тому що, ну, вкрай необхідні і компоненти, і препарати крові. Тому дійсно, ми теж надали їм препарат альбумін по необхідності, тим більше є офіційний дозвіл міністерства, що дозволяється в інші регіони надавати при потребі. Дійсно, ми зв'язувалися з Дніпропетровським, тому що ми завжди бачимо клініки Мечникова, вони щоденно там дійсно, там навантаження велике, тому і вони завжди запит роблять на весь Дніпропетровськ. Ми бачимо, яка кількість людей велика йде. Тому дійсно, при необхідності ми надаємо таку допомогу. Ну, донорство в такому процесі зародження ще була. Основна ціль яка? Це перелити тому кров, хто її втратив. Звичайно. Тобто, так, якби замістити крововтрату. І ця функція збережена, бо нічого іншого немає. Так. А які препарати крові? От станція переливання крові і служба крові – це медичний заклад, але трошечки це ще й фабрика, це ще виробництво. Дійсно, да. Дійсно. Що робиться з препаратів крові? Ми ж не тільки, як кажуть, взяли кров, переробили її на компоненти, а ще й виготовляємо препарати. Ну, основні наші препарати – це альбумін 10-відсотковий, водний розчин, і також антирезусний гамаглобулін. Донедавна ми ще виготовляли антистафілококковий гамаглобулін. Ну, на жаль, вся ця ситуація, ну, знаєте як, ми економічно були зав'язані з Москвою, з Росією, і тому ті матеріали, які там постачалися з Росії, тепер ми, виходячи з сьогоднішньої ситуації, зрозуміло, втрачені ті контакти, там інститут
І тому ми мусимо вже припинити виготовлення, хоча він на сьогоднішній день дуже актуальний препарат антистафілококковий гомоглобулін, а на сьогоднішній день ми виготовляємо альбумін. Тобто тимчасово це не... Тимчасово. Я все ж таки вірю, що ми колись до всіх, тобто, можливості всі і виробничі збережені. Так, технічні, виробничі, все збережено, тим більше і професіонали, і всі у нас, які займаються цим на місці. Як донор здає кров? От що робиться з його крові? Це ж не обов'язково цільна кров? Ні, ні. Ну і по закону цільну кров не дозволяється переливати. Переливаються компоненти. Тобто кров, от коли людина приходить на станцію переливання крові, ну, після того, як документально оформили, коли з нею вже поспілкувався лікар-терапевт і зробив допуск людини до виконання донорських функцій, тоді вже вона вже безпосередньо здає кров. Ця кров береться, є пластикова тара. Ну, тобто, умовно сказати, це пластикові мішочки такі. Звичайно, на кожну людину індивідуальне дозування. Хто, яка людина здає 250 мл, яка 450 мл. Максимально 450 мл. Тобто, більше не дозволяється. Да. Це ще люди думають, що там більше об'єм, ні, там консервант. Як я бувало чув, відрами, чи як там, чи банками. Ні, це такого немає. Максимальна доза – це 450 мл з людини береться. І оця кров в мішочку, вона подається на центрифуги, відкручується при певних режимах технічних. І тоді вже вона розподіляється на еритроцити і свіжозаморожена плазма, які вже безпосередньо зберігаються в холодильниках, ну і чекають свого часу, коли є запит, заявка від якогось лікувального закладу і йде на видачу. Свіжозаморожена плазма, вона ложиться на карантин. Тобто вона на 6 місяців заморожується, і на протязі 6 місяців ми не маємо права її використовувати. От тому і потрібне кадрове донорство, дійсно, щоб дійсно. Людина через нам пів... хоча б цей проміжок якось треба проіснувати і прожити, і забезпечити лікувальні заклади. Дійсно, от тому і щоденно ми, чому ми завжди от запрошуємо людей. Да, дійсно, вони є донорами, не можемо поскаржитися, що кожен день є донори. Ну, знаєте, як кажуть, чи вам достатньо, не можу сказати, що достатньо, що кожен день приходьте і здавайте, ми всіх приймемо, закликаємо. Тому необхідність її завжди щоденна потреба є. Хоче людина здати кров. Якісь режими перед здачею, харчування, сну, потрібно дотримуватись чи ні? Обов'язково. Що можна з'їсти, що не можна? Чи можна там для хоробрості, як прийнято в слов'ян, тих 100 грам? Я, коли мене питають, тому що, ну, знаєте, так серед людей передається, ну, вона така хибна інформація, що коли людина повинна здавати йти кров, не повинна їсти. Я їм кажу, що ви не праві, ми сваримо таких людей, тому що кажемо, що людина повинна... Оптимальний варіант – це коли людина прокинеться, поснідати і прийти до нас здати кров. Поснідати, що в цьому, в цій ситуації мається на увазі. Тобто поснідати, що душа забажає, крім дуже жирної їжі і молока. Свіжого молока. Свіжо, незалежно. Хай молочних воно навіть не свіжо, просто молочні продукти. Да. Чому? Тому що... В той день чи за день? В той день. Ну ви розумієте, я от на практиці вже помітив, що якщо людина ввечері гарно повечеряла молочні продукти, вони на ранок всі є. Тобто організм ще не встигає їх розщепити, перетравити і видалити. Тому я чому тобто кажу... Тобто навіть за добу правильно не вживати молочні продукти. І дуже би добре за добу харчуйтеся. Ми тільки раді, похарчуйтеся, але тільки, щоб не забували жирну і їжу, і молочні продукти не вживати. Ще один нюанс. Не навіть за добу. Є люди, які люблять дуже помідори, буряк. Ми завжди радіємо і тішимося, якщо ви їх любите, їжте. Але їжте після процедури здачі крові. Тому що зафарбовується плазма, вона, ну, по книжці класично, вона солом'яно-жовтого кольору повинна бути, а вони прямо за ці овочі зафарбовують плазму. І вона теж, ну, і не скаже, що вона брачна, вона якісна, чудова, но червона.
і ми вже видати її не можемо. Да, воно не відповідає критеріям оцінки якості. Дійсно, тим критеріям якості, дійсно, правильно. Да. Це, а з алкоголем якість? З алкоголем, дійсно, теж нагадали ви мені, тому що для хоробрості буває, приймуть той алкоголь. Це вже все, бракується взагалі крові. Тобто ні в якому разі? Ні в якому, ні в якому разі, за дві доби до здачі. От якщо людина планує, вона знає той день, на коли вона планує, за дві доби бажано не святкувати, не приймати спиртне. Ну, я вже мовчу за той день, коли вже людина йде здавати. Ну, звичайно, теж не дозволяється. Курильщики теж. Курити не дозволяється за дві години до здачі і дві години після здачі. Тому що ми мали дійсно вже і да, на практиці результат. Токсичні речовини, вони впливають на якість крові. Яка частота здачі крові? От скільки раз донор може здати в рік, так, наприклад? Значить, от є наказ 385, він від 2005 року, от згідно цього наказу. Людина має право здавати, якщо це кров, то вона має право здавати один раз, і після, не один раз, неправильно я кажу, має здавати з проміжком 2 місяці. Тобто, якщо вона здала в якийсь певний день, от від цього дня вона має відлікувати десь 2 місяці, після того вона має право здавати кров. Це ті, хто здають кров. Є в нас... Хто кадровий донор, так, да, не частіше, чим раз в два... Це приблизно... 6 разів в рік. Правильно, от я хотів сказати. Це приблизно 5-6 разів, виходить, на рік. От так от. Це ті, хто здають кров. Якщо є, от є категорія донорів, які ходять, нас здають плазму. У нас дійсно, в нас є сучасні апарати, американські, чудові апарати. Плазма ФРС ми робимо. Ми робимо тромбоцит ФРС. Тим більше, в нас же на тромбоцит ФРС вже є два апарати, то був один, але тепер ще надали один. Ми забезпечені цим, тими апаратами, які забезпечують забір. Розхідними матеріалами, так, теж. І розхідними теж. То це ця категорія донорів, яка здає плазму, вона має проміжок 7-14 днів. Тобто вони частіше можуть здавати. Він сьогодні здав, 7 днів пройшло, він вже має право законне прийти і здавати знову плазму. Да. Я з вашого дозволу скажу глядачам, це зміст такий. Береться тих самих 450 мл крові, але в обладнанні спеціальному вона, ця кров центрифугується, так, якась частинка з неї, яка необхідна для лікувальних цілей, забирається, а все інше повертається назад донору. Так? Трошки, майже так. Ага. Вся кров повертається назад. Виділяється плазма. Да, да, частина. Так, да, так, так, так. Все. І людина не втрачає, наприклад, еритроцити. Абсолютно. Еритроцити повернені. Так, так. І, чому і ця процедура може бути частіше. Тому да, і так, тому що вона облегшена. Чисто, да. Процедура, і ще одне, на цих самих системах стоїть фільтри. Чим чудово сама кров під час забору і поверненню донору, вона ж і очищується. Ну, де б ще почистити кров. Тому, я вам так признаюсь, серед жінок популярністю коштує. Тому да, це що воно як бодрості додає, бодрості додає. Тому да, це все зрозуміло. Ось така ситуація. Тобто ця фабрика отак ефективно працює, дійсно, і ці компоненти, вони вже використовуються більш... І донор більш раціонально, скажімо так, і компоненти більш концентровані, більш ефективні для пацієнтів. Звичайно, звичайно. Більш ефективні для пацієнтів. А здав донор кров, йому там щось видають в службі крові, стаканчик там кави чи чаю. Я хочу почати з того, так, дякую. Я хочу почати з того, що от людина навіть тільки вона потрапила на цю станцію приймання крові. Зараз от часто така дійсно ситуація, люди хочуть пройти просте медичне обстеження. То я хочу від цього почати, що людина, якщо вона вже вирішила бути донором, вона вже безкоштовно отримає це медобстеження. Тобто по гемотрансмісивним інфекціям – це сифіліс, СНІД, гепатити, і загальний клінічний аналіз крові. Біохімічний. Біохімічний, так. Так що в цьому випадку, це звичайно при умові, якщо людина хоче стати донором. От. І вона після того, вже як вона здала кров, вона отримає довідку. Ця довідка, що це за довідка? Ця довідка, вона надає людині законних 2 дні вихідних.
Перший день – це є день здачі крові, а ще один день – ця людина від цього дня, коли вона здавала кров, напротязі року має право використати один день чи до відпустки, коли її душа забажає. Оплачує. Звичайно. Да? Це звичайно, обов'язково. Організація зобов'язана по місці роботи оплатити. Так, або можна цей день приєднати до відпустки. До відпустки, да, так. Так можна зробити. Далі, крім того, ну, якщо необхідно, довідку надаємо по медичним обстеженням, крім того, ми ще оплачуємо, ну, по закону по донорству, донор, який здав кров, він має отримати обід або еквівалент обіду. Ну, на жаль, я вам так скажу, обід кошти, наш сьогоднішній оцінений нашою державою, тому що це визначає оцінки продуктів, да. Ну, от на сьогоднішній день ми видаємо на руки 32 гривні. Ага. Це, ну, не знаю. Ну, кави всі... попити можна. Так, так, дійсно. Ніхто не знає, де за 30 гривень можна пообідати. Ну, а тим не менше, можна. А каву попити можна. От на сьогоднішній день вони на руки отримують. Сасич, ще запитання одне, яке важливе, я думаю, для подолян. А які має донор преференції? От кадровий донор, він має якісь потім виплати від держави? Якісь, так. Оцінку цієї праці від держави. Як це все відбувається і що це таке? Знову ж, я повторюсь, все опирається в закон по донорству. Значить, дивіться, якщо кадровий донор, він здає кров 40 раз. 40 максимальних доз. Пам'ятаєте, я казав, що максимальна доза, то є 450 мл. Якщо людина здає незалежно, на протязі якого періоду, 40 раз вона здає, вона має право подаватися в списках на почесного донора. Тобто отримує звання почесний донор. Ще є заслужений донор. Значить, почесний донор, я зараз розповім за заслуженого донора. От почесний донор, він або 40 раз дає кров, або 60 раз дає плазму, от то, що я розповів, плазмоферез. Коли вона отримає цей статус почесного донора, значить, які преференції в неї? В першу чергу, це, згідно цього ж закону, безкоштовне першочергове зубопротезування. Ну, зубопротезування, щоб розумілися люди, це не є дорогими металокераміками, да. А це є, ну, звичайне, дешеве, просте, але тим не менше є. Таке зубопротезування, безкоштовне, першу чергу, протезування. Ну, є ж дійсно категорія хворих, де ампутовані кінцівки. Далі, 50% знижка на ліки при, закупівлі тих ліків в аптеці і наявності рецепта з лікувального закладу. 20% мінімальна надбавка до пенсії. Хто вже досяг пенсійного віку? Ага, то оце основні такі преференції. Це такі преференції. Так, так. Ну, це держава, я вважаю, що якщо це безпроблемно, це достойна виплата за, ну, в нашій державі. В інших, ну, може це більше, дійсно, достойна виплата. Ну, є заслужений донор, це ті, хто вже здали 60 раз, ті дійсно, вони ще мають таку, крім тих всіх преференцій, 50% знижка до виплати комунальних послуг. Є таке. І в нас в області, щоб ви знали всі люди, 4 є заслужених донорів. Таких донорів. Я з ними, з одним спілкувався, він до нас ходив. Я... І всі ці льготи йому... Так, це вже видає... Видаються. Наші президенту видається, так що підписується. Це благородні люди. Це дійсно, ми їм вдячні. Сасич, я дякую вам за розмову. Я хочу призвати подолян стати кадровими донорами і, ну, комусь досягти рівня, от, про який ми говорили. Але бути просто донором, просто комусь допомогти – це благородно і правильно. І подякувати вашому колективу за працю, тому що без вас і жителі області, і медичні працівники, на жаль, надавати повноцінну ефективну допомогу не можемо. Я вам теж дуже вдячний, що ви мене пригласили на цю передачу. А хочу звернутися до подолян, хочу їх дуже подякувати, тому що особливо важкі часи, вони відгукнулися на любі акції. І я їм дуже вдячний. Вдячний за те, що вони розуміли, хочу, щоб вони усвідомили це, що вони всі рівно врятували частинку чиїсь життя. Щоб вони це розуміли і не припиняли свою донорську функцію. Я тільки дуже вдячний всім. І за те, що врятуєте життя. Приходьте до нас. Дякую вам, шановні подоляни, за те, що ви дивитесь канал «Поділля Центр». І до зустрічі в наступних програмах. До побачення.